Кривий Ріг на карантині. З 3 лютого всі школи міста вимушено призупинять свою роботу на 2 тижні. Таке рішення на позаплановому засіданні прийняла Криворізька комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Навчальний процес перервали через стрімке зростання захворюваності на ГРВІ та грип. На вимушених канікулах опиняться 18 тисяч учнів. Якщо за 1,5 тижні загальний рівень захворюваності по області не знизиться, на карантин підуть усі школярі Дніпропетровщини.